Кирило Натяжко – один з найвідоміших вихованців Дніпропетровської «Здюшор номер 5». Габаритний центровий у свої 24 роки встиг пограти в провідних європейських клубах, а також був учасником драфту NBA в 2012 році. Своєю грою він допомагав і збірній України, а також за цей весь час він не забував, хто відкрив йому шлях у великий баскетбол. Я вважаю, це нормально. Взагалі, навіть за границею часто дуже ігроки допомагають тому, що... В общем, эта школа как бы дала много и мне, и другим остальным, поэтому это нормальный, я считаю, ход такой помощи. И я просто пришел летом к Илье Валерьевичу, спросил, чем я могу помочь школе или как-то что-то может надо. Он сказал, что либо есть такая необходимость, поэтому я от своей семьи, от себя решил помочь школе, помочь детям. На время сейчас все знают, очень тяжелое, баскетбол в стране сейчас не выходит на первые планы, поэтому нужно поддерживать его. Я думаю, если не мы, не игроки, то кто же еще будет? Разом із керівництвом баскетбольного клубу «Дніпро» Кирило Натяжко презентував командам хлопців і дівчат, які вже скоро стартують у юнацькій лізі, 65 комплектів ігрової форми з іменем школи. На що потрібно дітям? Дітям потрібна екіпіровка, м'ячі, кросівки. Тобто у нас була можливість заказати таку ж форму, як у баскетбольного клубу «Дніпро». Мы ее заказали, Кирилл ее оплатил, клуб нанес правильно все надписи, и вот мы сегодня видим эту форму в действии. Загалом захід вийшов дуже теплим. Юні баскетболісти фотографувалися із баскетбольною зіркою. Сам Кирило розповів про зміни у кар'єрі. Буквально на днях підписав контракт з командою Єврокубка Венгрії. Дуже непогана команда, як би грала в Адріатиці ліги проти Партизан. Хороший уровень, там 6 легіонерів, тому почну цей сезон там, а далі будемо дивитися.